Автомобіль таксиста Володимира Попова щойно продезінфікували спеціальним засобом на основі концентрату гіпохлориду натрію. Це роблять працівники Волиньхімконтролю для того, щоб зробити поїздки пасажирів безпечними на час карантину, який вели, щоб протидіяти поширенню коронавірусу. Адже громадський транспорт у Луцьку призупинили. Ніхто ж не знає, як воно правильно, що буде і це, як воно має бути. Якщо щось робиться, ну нехай робиться. Чим взагалі нічого, так же ж. Хоча Володимир ще до цієї дезінфекції подбав про свою та безпеку його пасажирів. Дезінфектор для рук, маска, рукавички. Тобто не треба мені масових заходів, я сам для себе і для пасажирів стараюся щось зробити. В автівках протирають двері, кермо водія, перевіряють наявність масок і рукавиць. Видають спеціальний дозвіл на перевезення на час карантину. Ми надаємо приклад і водії повинні проводити дезінфекцію кожного дня, після кожного свого клієнта. Ініціаторами навчання водіїв правильної дезінфекції були самі таксисти, зокрема 8 луцьких служб. Кажуть, таксі працюють в інтернет-режимі, тож труднощів при замовленні виникати не буде. При замовленні таксі буде приходити смс, скільки коштує, яка відстань, це все контрольовано. Якщо десь є перевищення тарифу, зразу дзвоніть на гарячу лінію 1580 або на телефон диспетчера, будуть прийматися кардинальні міри, щоб пресікти підвищення тарифів і шалене заробляння грошей. Також усі таксі, які будуть курсувати на час карантину, домовились про єдиний тариф на перевезення. Це 35 гривень за посадку, 6 гривень за кілометр у межах міста та 10 гривень за кілометр поза містом. Ціни на таксі такі, як були, які залишилися, ніякого ажіотажу нема. На місці дезінфекції утворилося скупчення людей. Аби розрулити цю ситуацію, задіяли патрульних. Скоріше за все, перевізники один одного не зрозуміли, почали заїжджати всі. І ми, як працівники патрульної поліції, зараз самі особисто взялися регулювати дорожній рух, для того, щоб не було скупчення відповідних транспортних засобів. Кожному таксисту обіцяють щодня видавати спеціальні засоби для дезінфекції, якими вони протиратимуть своє авто після кожного пасажира на час карантину. Вот так говорю, я думаю.